Новий рік вже на порозі, і ми пропонуємо вам забути всі труднощі і негаразди, і з головою поринути у казку. Дивіться далі і беріть приклад з героїв нашої сьогоднішньої програми. Новий рік у дитячих садочках «Лікосвіт» та «Лікосвіт Венеція». Затишок, тепло, яскраві вогники, гори подарунків і дива. Справжні дива. Так зустрічають Новий рік вихованці дитячого садочку «Лікосвіт Венеція». У святково вбраній залі дорослі в очікуванні, а дітлахи точно знають, чим дивувати. Яскраві виступи, до яких лікосвітівці дуже серйозно поставилися. Зовсім маленькі, але працьовиті, дітки старанно виконують хореографічні номери. Та головне, звісно, не точність у виконанні рухів, а те, що малечі ці танці приносять задоволення і радість. А інакше, навіщо взагалі тоді свято, якщо воно проводиться не задля того, аби зробити дитину щасливою? Вже традиційно на своїх заходах «Лікосвіт» дивує оригінальністю. Величезні ростові ляльки, драйвова музика і при цьому свято дуже родинне і казкове. Сьогодні тут немає гаджетів, супергероїв, трансформерів. Педагогічний колектив розуміє, що у сучасних дітей не менш важливо виховувати правильні людські цінності. І у своєму зовсім юному віці дітки мають хотіти сподобатися Діду Морозу і Снігуринці. Малеча з великою охотою декламує добрі віршики. Ось ялиночка пухнаста, знову гості завітала, одягла вбрання сріблясте, стала чемна серед зали. На порозі рік новий дуб, світить чайник, щастя жаго душе, до домівок він наше. Навколо сніг біє, настала вже зима. В садок до нас ялинка і з казкою пішла. Тільки свят веселихний ми святкуємо повсякчас, та найкраще в цілім світі буде Новий рік для нас. Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, щастя, радості, багато, щоб життя було як свято. Красивими виступами можна здивувати Діда Мороза, але не батьків. Тому лікосвітівці підготували пісні англійською мовою. What do you want for Christmas? Christmas, Christmas. What do you want for Christmas? Santa's on his way. Спасибо большое за праздник. Спасибо большое за счастливые глаза нашего ребенка. Это самый главный критерий садика. Мы очень рады, что мы сюда ходим. Счастливый ребенок, счастливые родители. Огромное спасибо коллективу «Лікосвіт Венеція» за то, что они организовали такой яркий праздник, такое веселье для наших детей. Оказывается, мой ребенок поет на английском языке уже. Я поздравляю всех с Новым годом наступающим. Желаю здоровья крепкого. Який же Новий рік без подарунків? Сьогодні ніхто не залишиться без презенту від Діда Мороза. Нагадаємо, що в дитячих садочках «Лікосвіт» та «Лікосвіт Венеція» виховується біля 200 діток у кожному. Ми, звісно, не змогли показати, як проходило свято в усіх групах, але переконуємо вас, що кожна дитина була слухняною і розумною. Тож, красуня Ялинка чекає нових вистав. А ми вітаємо вас, шановні глядачі, всіх малюків, батьків і вихователів з Новим роком! Нехай всі мрії здійсняться!